Верховна Рада прийняла пенсійну реформу. Документ, який так довго не могли погодити, називається «Проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підвищення пенсій». Згідно із ним, вік виходу на пенсію не підвищується. Однак зростає страховий стаж із 15 до 35 років. Також нардепи скасували зменшення пенсії на 15% для пенсіонерів, які працюють. Окрім того, закон передбачає щорічну індексацію пенсії шляхом збільшення показника середньої заробітної плати із 1 жовтня за Заднім числом зростуть мінімальні пенсії на 140 гривень, розмір виплати сягне 1452 гривні, а з 2019 року влада планує запустити накопичувальну систему пенсійного страхування. Детальніше розібратися у нововведеннях нам допоможе наш гість Володимир Коновальчук, експерт з питань економіки та доктор економічних наук. Вітаю. Вітаю вас. Ну, які у вас загальні враження про пенсійну реформу? Це дійсно реформа повноцінна або це просто правки, які ввели для того, щоб задовольнити вимоги кредиторів? Ну, я думаю, що повноцінно завжди, що стосується пенсійних виплат, це завжди прив'язано до економіки. Тобто від цього нікуди не дінешся. Коли економіка зростає і країна стає багатшою, можна більше виплачувати. І так само, як і коли у вас досить обмежені ресурси, ви не можете робити якихось там суттєвих кроків до збільшення пенсійних виплат. Тобто основна мета – це зменшити в довгостроковій перспективі, зменшити все-таки навантаження на пенсійний фонд і зменшити відношення пенсійних виплат до ВВП. Ну, тому що якщо б залишалась стара система, то всі розрахунки вказують на те, що просто не буде грошей і взагалі не можна буде виплачувати пенсії через там 15-20 років. Там погано це чи добре, але це є факт при тому економічному розвитку, який має Україна. Тому треба було зробити деякі поправки, на мій погляд, в принципі, правильні. Ну, наприклад, скасування податку для працюючих пенсіонерів. Угу. Це абсолютно правильний крок, на мою думку, взагалі ні в якому разі, я говорив це, здається, декілька років назад, що це абсолютно неправильний крок, що його будуть змушені скасувати. От, значить, через 3 роки вони його скасовують. Зрозуміло, що навіщо в людей, яких і так небагато грошей, люди працюють, це дуже добре. Дуже погано, коли пенсіонери просто сидять і нічого не роблять. Ви ж дивіться, яку це мотивацію створює. А навпаки, треба створювати такі ініціативи мотивації, які б стимулювали людей до того, щоб вони і після там 60-65 років, якщо в них є здоров'я, щоб вони могли працювати. А цей податок він ніяк до цього не стимулював. Тобто його скасовують, і це дуже добре. На мою думку, це дуже добре. Звичайно ж. А в чому суть накопичувальної системи, яка почне діяти з 2019 року? Можете пояснити? Ще нібито, як це буде працювати, невідомо, так. Але якщо орієнтуватися на країни, в яких це нормально працює, то у вас є якийсь субрахунок, скажімо так, і скільки ви туди заплатили, стільки ви потім звідти і візьмете. Це якщо в ідеалі. Угу. Чи буде в нас так це працювати? Ну, в нашій державі складно щось сказати. Дуже багато критики звучить якраз щодо того, як правильно перевести країну із солідарної системи на накопичувальну. Ось як ви думаєте, як правильно це у нас робити? Складно. Це досить складно і швидко це не зробиш. Це поступові кроки будуть відбуватися. Тобто, але це можливо. Ну, чому би ні? Але, ну, наприклад, якщо взяти моє суб'єктивне плани, так, то я, наприклад, я думаю, що більшість кваліфікованих людей, вони не дуже очікують на якісь виплати взагалі від держави. От, тому що на це ніколи не можна розраховувати, тому що в кінці кінців все рівно ти програєш, якщо ти будеш розраховувати на такі виплати. Але це вже інша історія. Що стосується, страховий стаж, ви сказали, спочатку він буде збільшений до 25 років, якщо я правильно. З наступного року, так. Так, а потім кожен рік він буде збільшуватися на 1 рік, цей страховий стаж, і до 2028 року, здається, він повинен буде становити 35 років. Тобто це буде відбуватися не відразу. Тобто відразу він збільшиться до 25 років.
Ну і в довгостроковій перспективі ці кроки призведуть до зменшення навантаження на пенсійний фонд. Ось, до речі, щодо цього. В уряді раніше називали цифру 5-7 років, коли зменшиться навантаження, зникне дефіцит пенсійного фонду. Які б ви назвали цифри? Ну, я думаю, що якщо при статусі КО, тобто всі фактори будуть залишатися такими, які вони є, то так, дійсно, можливо, там через 7-8 років. Однак, ми маємо справу з тим, що в нас нестабільна валюта, ну, наприклад. З тим, що, ну, якщо, наприклад, в Євросоюзі або в Сполучених Штатах ви можете довгострокові такі розрахунки фінансові якісь робити, то в нас, якщо, наприклад, там національна валюта знецінниться знову в два рази. Ну, я чисто гіпотетично це кажу, але дивлячись на нашу історію, за останні 20 років, то це відбувається з певною періодичністю. І зразу ж тоді, зразу всі економічні параметри зміняться. Або там інфляція буде висока, або ще щось. Тоді це все буде недоречно. Цікавий момент ще з формулою, за якою вираховуватимуть пенсії, там знижений коефіцієнт страхового стажу. Виходить, якщо людина зараз має піти на пенсію, але не виходить, виходить наступного року і далі. Вона отримає менше, ніж отримала б зараз? Ну, це не повинна. Кажуть, що пенсія буде в цілому для 80% чи щось, якась така цифра десь приблизно називається. Пенсії будуть навпаки збільшитися від цих кроків. Однак трудовий стаж теж збільшиться. Тобто, ну, люди в довгостроковій перспективі будуть виходити на пенсію пізніше все-таки. Ну, це буде стимулювати людей до того, щоб виходити пізніше. Однак уряд обіцяє, що пенсії не зменшаться, а збільшаться. Мінімальні, особливо тих категорій пенсіонерів, які отримують невелику пенсію. А за рахунок чогось? Ну, дійсно, за рахунок чого? Ну, за рахунок того, що, ну, по-перше, у нас дещо зростає економіка, хоч і там 2-3%, але це там збільшення буде дуже маленьке. Це збільшення буде там на 100 гривень. Ну, тобто, зараз 140 гривень. Або там на 6. Ну, тобто, це цифри дуже-дуже маленькі. Вони суттєво, нічого не змінюють. Це ж не збільшення в 2 рази там, або в 3 рази. Це збільшення там на декілька відсотків там, на 5-10%. І, в принципі, при інфляції 5-10%, ну, в реальному еквіваленті, ви розумієте, так, в номінальному вона то збільшиться пенсія. Але якщо буде інфляція 10%, яка закладена, ну, називається, от Світовий банк, здається, і інші організації давали прогноз по інфляції, здається, десь близько 10%. 10%, тобто це збільшення, воно буде невільована інфляція. А ось, наприклад, якщо людина має піти на пенсію наступного року, але у неї немає страхового стажу 25 років, треба допрацьовувати або платити? Так, так. Угу. Це буде в довгостроковій перспективі, це буде стимулювати людей, змушувати людей або допрацьовувати, або, ну, я між іншим не думаю, там є така опція для того, щоб там докупити якісь там роки. 16 тисяч гривень. Так, але я не думаю, що вона буде дуже часто використовуватися. Ми, звичайно, побачимо. Якщо у людини є такі гроші, щоб так, заплатити звичайно. За страхові. Навіщо платити, щоб потім що отримувати? Ну, маленьку, ну, я пенсію, не думаю, так. А хоча, можливо, ну, це цікавий ход достатньо такий. Але, цікаво, хто ним скористається. Так, цікаво, хто ним скористатися. Але в цілому люди будуть через 10, 20, 30 років виходити на пенсію пізніше. Ну, якщо моє суб'єктивне, скажімо так, думку запитати, то я вважаю, що, в принципі, якщо економіка наша буде нормально розвиватися, якщо довготривалість життя буде подовжуватися, то, в принципі, це, ну, я думаю, що якщо на декілька років будуть пізніше люди виходити на пенсію, це, в принципі, нормальний процес. В багатьох розвинутих країнах люди працюють в 60 і 65 років нормально. У сусідній Польщі ось спочатку подовжили до 67 років, а ось буквально днями зменшили пенсійний вік для жінок 60 років, чоловіків 65, здається. А що їм дозволило це зробити? Ну, Польща має дуже гарну динаміку. На мою думку, між іншим, це неправильний крок для з їхнього боку, але це вже їм судити. Хоча він є популістичний. Ці речі робилися колись в Греції. Ми знаємо, до чого це призвело. До цього це робиться для того, щоб отримати. Звичайно ж, це приносить політичні бали відразу ж партіям. Так, вони змогли це зробити, тому що в Польщі все-таки була позитивна динаміка в економіці. Досить тривалий час, якщо подивитися теж там останніх 10-20 років. Ми бачимо, що Польща дуже суттєво зросла. І
в них і заробітна плата підвищилася, і все інше. Дуже суттєво. Тому вони можуть дозволити собі робити. Однак це той крок, який, на мою думку, він не виправданий, і цього робити не треба. Або він зроблений виключно в популістичних цілях для того, щоб отримати політичні бали. Тому що такі кроки завжди популярні серед населення. І, можливо, знову таки підвищать. Якщо вони підуть цим шляхом, то ми будемо мати Польщу через 30, ну, зараз ми кажемо, що Польща динамічно розвивалася 20 років, то через ще 20 років, якщо вони будуть так само робити, то ми будемо мати Польщу, яка не буде динамічно розвиватися надалі. Вона просто зупиниться на тому, на тому рівні, на якому вона є. Якщо вона буде продовжувати такі речі робити. Вони не є те, що називається на англійській мові sustainable. Вони не є життєздатними. І дуже велике навантаження покладають на реальний сектор економіки, і просто капітал йде в інші країни. Капітал, він такий, як вода. Там, де... Чому? Тому що це в довгостроковій перспективі змусить їх підвищувати податки, тому що вони не зможуть це фінансувати. А це, в свою чергу, приведе до відтоку капіталу і до всіх інших проблем з цим пов'язаних. Але це про Польщу. Це про Польщу, про Україну. Ну, побачимо, як воно буде. Дякую вам за цікаву розмову. Про пенсійну реформу ми говорили з Володимиром Коновальчуком, експертом з питань економіки та доктором економічних наук.